Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Дубенщині поліція розслідує вбивство 5 людей. Трагедія сталася сьогодні близько 4 години ранку у селі Судобичі, у приміщенні колишньої школи, де зараз мешкають переселенці. На місці події правоохоронці виявили тіла 3 жінок та 2 чоловіків віком від 56 до 81 року. Усі загиблі переїхали на Рівненщину з Донеччини та Кіровоградщини. За попередньою версією слідства, під час побутового конфлікту на них напав 72-річний сусід, який теж переїхав з Донецької області. Підозрюваного уже затримали. Слідчо-оперативна група встановлює усі обставини та мотиви цього злочину. На Хмельниччині затримали 60-річну жінку, яка під виглядом надання косметологічних послуг шпигувала за військовим об'єктом. За даними слідства, підозрювана налагодила контакт із російськими спецслужбами під час поїздки до країни-агресорки минулого року. У січні цього року вона орендувала офіс поблизу військової частини та встановила там відеокамеру з віддаленим доступом для своїх кураторів. Обладнання було спрямовано безпосередньо на стратегічний об'єкт. Правоохоронці затримали жінку відразу після монтажу техніки. Наразі вона перебуває під вартою без права внесення застави. За державну зраду їй загрожує довічне ув'язнення. На Рівненщині внаслідок порушення правил експлуатації побутових приладів постраждало 4 громадян. У Сарнах 50-річний чоловік та його 15-річний син отруїлися чадним газом у підвалі, де працював генератор. Наразі батько перебуває в реанімації у тяжкому стані. Інший випадок стався у селі Сопачів. Там у будинку вибухнув туристичний газовий балон. 49-річна матір та її 16-річний син отримали серйозні опіки. Стан жінки вкрай важкий, у неї уражено близько 70% тіла. Поліція ж вкотре закликає громадян вмикати генератори виключно на вулиці, а газові прилади використовувати лише у провітрюваних приміщеннях, подалі від джерел тепла. На захист неба над Рівненщиною виділили додатковий 101 мільйон гривень. Відповідний наказ на запит військових підписав очільник області Олександр Коваль. Гроші спрямували підрозділам протиповітряної оборони для посилення захисту Рівного та всієї області. Як зазначив голова обласної адміністрації, ці додаткові заходи є частиною загальнодержавного доручення щодо зміцнення оборони регіонів. Олександр Коваль також подякував жителям Рівненщини, адже саме завдяки сплаченим податкам область має можливість фінансувати такі важливі оборонні проєкти. Студенти-атомники вивчали роботу Хмельницької АЕС зсередини. На станції для майбутніх енергетиків провели серію екскурсій закритими об'єктами. Практиканти побували у машинній залі першого енергоблока, побачили центральний щит керування та випробували тренажер, на якому вчиться оперативний персонал. Окрім технологій, молоді розповіли про умови роботи та соціальні виплати. Як зазначили на ХАЕС, такі стажування допомагають готувати нові кадри, які згодом прийдуть працювати на енергоблоки. На Хмельниччині рівень захворюваності на грип та ГРВІ перевищив епідпоріг. За останній тиждень в області захворіло понад 8400 людей. Найскладніша ситуація у Хмельницькому районі, де зафіксували майже 5000 випадків. Також значне зростання захворюваності спостерігається у Шепетівському та Кам'янець-Подільському районах. До лікарень за тиждень госпіталізували майже 300 пацієнтів. Більше половини з них – це діти. Водночас фахівці зазначають, що кількість випадків на коронавірус залишається мінімальною. На стаціонарному лікуванні з цим діагнозом перебуває лише 1 людина. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, ви на правильній хвилі.